Вітаю всіх, хто вирішив подивитись моє відео. Минув рік після покупки даного мотоблока. Ну і трошки хочу поділитись досвідом його використання. Спочатку розглядав варіант купити китайський, але потім прийшов до того, що все ж таки зупинився на японському. По ціні можна було взяти нового китайця, мабуть, навіть з швидкознімною фрезою. Вибір мотоблока почався з розглядання оголошень беушних китайців, але ті мотоблоки, яким було по 3 і більше років, на них в основному було страшно дивитись. Не скажу, що по цьому немає нюансів, але все-таки техніка БУ, та й тим більше випущена в 90-х роках. На просторах Ютуба україномовного контенту з японськими мотоблоками, якщо не дуже бідно, то можна сказати, що взагалі не було. Тому дивився іномовні канали, мови взагалі не розумів, але сам принцип роботи, як працює мотоблок, побачити можна було. Єдине що, спочатку розглядав варіанти з швидкознімною фрезою, але потім в гарному стані трапився ось такий. Плюс знайшов відео, як з ними працюють. І мені сподобалось, тому що не потрібно на розвороті піднімати фрезу на спину, що дуже важливо. І, в принципі, він дуже легкий у використанні. Так, у нього фреза вужча, ніж у китайських аналогів, але вона, як на мене, ширша і не потрібна. Хоча Yanmar розраховував, що дана модель буде використовуватись тільки з фрезою, але не в тій країні ми живемо, щоб не доводилося щось доробляти, переробляти та використовувати в своїх цілях. Навіть на нашій вітчизняній техніці, агрегатах, все приходиться доробляти, працювати зі зварювальним апаратом, металом і тому подібним. Тому, в принципі, це було не зовсім страшно. Я ж вирішив зробити так, щоб він використовувався не тільки в фрезі, а й з іншими агрегатами, з причепами. Тому зробив ось такий перехідник. Конструкція вийшла доволі впевненою, ніде нічого не підгинає. Тягав я ним і легковий причіп. Спочатку сіно, поки тестував. Потім, коли зрозумів, що він все впевнено витримує, потужності тут достатньо, то грузив у легковий причіп повний ґрунту. І з всім цим досить легко цей мотоблок справлявся. Також зробив до нього причіпнеї спереду, щоб можна було чіпляти, наприклад, підгортач, який я вже в цьому сезоні активно використовував. Хоча ці причіпні я зробив зимою, перший досвід роботи з мотоблоком вже з'явився навесні, коли почав обробляти огород. Потім пішла посадка картоплі. І так, як з минулого року огород не оброблявся взагалі, весною обробляв уже фрезою все огород під інші культури. Раніше я керував тільки більшими тракторами, але в цьому році зрозумів, що мотоблок також та техніка, якою можна обробляти огород, і навіть для огороду ця техніка краще, ніж великий трактор. Та ще плюс не самого навіть мотоблоку, а обробітку фрезою. Після фрези дуже легко працювати на городі з сапою та іншими інструментами, бо після великих тракторів сапу іноді дуже важко, особливо по слідах, загнати в землю. Ну а от що можна використовувати підгортач спереду мотоблока, подивився в наших авторів, так використовують і на китайських мотоблоках. Наприклад, на картоплю те, що колесо йде по канавці, абсолютно ніяк не впливає. Тому це тільки плюс. Плюс у мене ще ззаду тоді причіплена фреза. При потребі знімаю декілька ножів з фрези, щоб вони не заважали робити такі бугорки, коли загортається, наприклад, картопля. Зате баланс дуже гарний, і не потрібно навантажувати руки чи спину
при такому використанні. Та і мотоблок не загрібається, а впевнено розгортає чи загортає ту землю. Щодо нюансів, дивіться, ось тут є трошки вироблено. Ну, можна, якщо використовувати його ось так, щоб не терлися по цій пластинці, то його ще дуже надовго вистачить. Техніка БУ, все одно є сліди зносу. Ось цю пластикову накладку ніяк не доходить руки її зробити. Але тут, в принципі, за допомогою клею і ще деяких матеріалів можна все зробити дуже красиво. Також ось тут на піввісі трошки підслинюють сальники. Ну, але поки що це не критично, тому поки що міняти не буду. А там далі будемо бачити, якщо буде все дужче і дужче протікати олива, потрібно буде просто замінити сальники. Підслинює з обох сторін. Тут стоїть паперовий фільтр, показував, як його продував. Абсолютно впевнено, він справляється з нашим пилом. Тому буде відповідь на той коментар, що потрібно тільки масляний фільтр. Можу сказати, що ні, паперовий справляється на відмінно. По цьому патрубкові пилу взагалі немає. Він абсолютно чистий. Коли він до мене приїхав, було холодно. І хтось і тут підтікало паливо. Виявилося, що тут просто було недотягнуто, але недотягнуто як? Було холодно і тут гумове колечко. Його просто потрібно було трошки підігріти і нормально затягти. Тепер тут все сухо і нічого не підтікає. Вон трошки вже бруду зібралося у відстійнику. Охолоджувальна рідина, тут залитий був антифриз. Поки що я не міняв зеленого кольору. Зимою постійно перевіряв, чи не підмерзає. Тому поки що він нормальний. Не знаю, правда, коли його міняли. Ну, але в майбутньому, думаю, заміню. Ремінь приводу вентилятора охолодження. Він в такому потрісканому стані, але основа ще ціла. Тому буде крутитися, поки крутить. Поки не трісне повністю. Можливо, він відходить ще не один рік. Ну, але про запас лежить уже новий. Ремінь приводу КПП та фрези. Він в дуже гарному стані. Там стоїть ремінь фірми Банду. Якщо я правильно вмію читати англійською. То він в дуже гарному стані. І думаю, його вистачить ще, не знаю, не на одні 5 років. Покришки Bridgestone. Вони тільки радують. Є на них трошки тріщинки. Але тримаються ще гарно. Протектор ще в такому стані, що вистачить не на один рік. На правому колесі тріщин трошки більше. Здається, він просто стояв на трошки підпущеному правому колесі. Із-за того і є ось такі тріщини. Бо вони, можна сказати, в одному місці. Про двигун можу сказати, що працює він стабільно, не димить. Можливо, двигун і ремонтувався. Ось тут є підфарбовані трубки. А можливо, просто пофарбували, щоб він краще виглядав. Якщо ремонт зроблений якісно, то в принципі нічого страшного в цьому немає. Для прикладу скажу про трактор МТЗ, який брався з площадки, не виходив 3000 мотогодин і робився повний капітальний ремонт двигуна. Ну і толку, що він був новим. Головне, щоб все робилося з якісних запчастин та надійно та якісно було зроблено. На рахунок запчастин, ну, деякі запчастини, якими я цікавився, в принципі, є в наявності. Так, вони коштують дорожче, ніж на китайські аналоги. Ну, але вони й ходять покраще. Як на мене, то краще зробити один раз, ніж по 100 разів на рік розбирати і робити один і той самий агрегат. Через рік експлуатації даного мотоблока
В мене тільки позитивні враження. Як буде далі, буду показувати також у відео. Поки що тільки позитив. Якщо вам було цікаво подивитись це відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую вам за перегляд.